快。Сьогодні у нас проходить матч відповідь всеукраїнського проєкту «Здоровий спорт українських вулиць». Відповідь першого матчу, який відбувся на день присвячений Дню Незалежності. Перемога сьогодні у нас поки що немає, матч іде. Але перемога в тому, що хлопці самі вже зібралися і організували матч без нашої допомоги. Ми тільки сьогодні спостерігачі. Гра йде напружено, хлопці організовані. На середині другого матчу рахунок у нас зараз тільки 3-1. Дуже серйозно всі відносяться до матчу.